Ми є безмежно щасливі люди, друзі, що ми знаємо Христа. І ця таємниця нам відкрилася. І ви знаєте, це дійсно таємниця, яку більшість людей вони в цьому світі не пізнали. Вона для них стала, можливо, якоюсь дивною, незрозумілою чи просто безглуздою. Но незалежно від того, як вони до неї відносяться, вона не прийнята ними. І тим самим вони відкинули від себе найдорогоцінніше, що вони могли тільки мати в своєму житті. І Біблія так і говорить, Павло пише до Тимофія в першому посланні, до свого, як би мовити, сина, він його так і називає, в вірі, того, з яким він пройшов не тільки успіхи, але й долини, де він був в темниці, який знає його серце, і він ділиться найдорожчим, що має. Він говорить йому в третьому розділі про те, яким має бути священнослужитель, про те, який диякон, єпископ. І далі, якби він просто на кінець розділа, так, це останній вірш, він просто якби міняє тему різко і говорить наступне, безсумнівно, велика це таємниця благочестя, хто в тілі з'явився. Навіть Павло, який був дуже мудрою людиною, він говорить, це є таємниця для мене, Тимофію. Я до кінця не можу це зрозуміти, але це є велике надбання знати і пізнати того, хто прийшов в тіло. Не той, хто просто був якимось вчителем чи мудрою людиною. Не той, хто був якимось чудотворцем, але сам Бог, він прийшов в тіло. І, мабуть, ніхто інший, як єврей, дорожив цим, тому що все його життя, все його стремління благочестивої людини, ізраїльтяна, було направлено на те, щоб отримати Месію, щоб прийняти Месію. Тому що це було найцінніше очікування Бога, його приходу на землю. З його приходом вирішується все. З його приходом розв'язуються всі ті, якщо можна так сказати, вузли, які були зав'язані до цього. Звичайно, життя людини, воно, можливо, не міняється кардинально, і не для цього Ісус Христос прийшов, щоб дарувати нам тут царство на землі. Но Він залишив славу неба, і написано, Він збіднів заради нас, щоб збагатилися ми його біднотою. І я задаю собі питання, чим збіднів Ісус Христос? Чим Він, що саме, що значить збагатитися біднотою, і чим Він збіднів? Заради чого Він прийшов? І знаєте, друзі, Ісус Христос, Він прийшов для того, основну думку, яку би я хотів залишити нам, це цим же ізраїльтянам, євреям, пише автор, скоріше все, це також був Павло, говорить про те, що Ісус Христос, це другий розділ, 17 вірш, тому мусів бути Він у всьому подібним братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для благання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому Він може й випробуваним помогти. Ісус Христос залишив сам славу неба. Він залишив і став людиною, став таким, як я, для того, щоб я став таким, як Ісус Христос. Для того, щоб я збагатився тим, що Він мав тут на землі. Ісус Христос не прийшов на цю землю, щоб стверджувати твою і мою владу. Ісус Христос не прийшов на цю землю, щоб стверджувати твій і мій авторитет. Ісус Христос не прийшов на цю землю, щоб збагатити тебе до безмежності матеріально. Ісус Христос, Він залишив славу неба не для цього. І Йому було що залишати. Як ми чули, ангели, бачачи Його, вони просто не можуть дивитися. І не тільки небеса, навіть слава, навіть якби Він хотів збагатити тебе і мене своїм
багатством, а не біднотою, то це багатство, ця слава, вона би не вмістилася не то, що в мене, а в земля. Пише Біблія, не вміщає його славу. Небеса, вони проповідують славу Божу, тому що вона настільки велика, що навіть ангели, які це бачать, не можуть дивитись на це, що вже говорити про нас, які не бачимо його очима в очі, наяву. І тому він прийшов, щоб збагатити тебе і мене своєю біднотою, щоб коли буду тебе проклинати, я благословляв, щоб коли мене будуть бити в праву щеку, я підставив ліву, щоб я став ягням, а не змією чи ще якимось будь-кінічним, ну, я говорю образно, щоб я став покірним і тихим. Він прийшов на цю землю для цього, для того, щоб Царство Боже принести не на землю, а в твоє і моє серце. Щоб ця біднота Його відкрила нам славу небес, тому що тільки впокорений духом буде бачити Божу славу. Тільки впокорений духом буде і жадати буде тої слави, яка є незмінна, яка є нетлінна, яка є вічна. І тому він прийшов для цього, щоб постраждав, для того, щоб розуміти тебе і мене, для того, щоб збагатити тебе і мене. І також я би хотів наголосити на те, щоб він став такий, як я, для того, щоб зрозуміти тебе і мене. Написано, Біблія говорить про те, що він випробуваний був у всьому, і тому може випробуваним помогти. Мені пригадується один приклад, який був в житті Давида. Ми читаємо в першій книзі Самуїла, коли Давид втікав від Саула, і він прибув до царя Ахіша, це цар Гацький, який воював з Давидом, і це його був ворог. І до Ахіша привели, до Ахіша прийшли раби і говорять царю: дивись, це не той Давид, про якого співають в Ізраїлі, що Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. Тобто це був той, хто був славний. І Давид злякався і почав змінив свій розум і став безумним. І таким чином він втік від царя. І далі основне, що би я хотів наголосити, друзі, 22 розділ, перший вірш і другий. І пішов Давид звідти і втік до печери Адулама, брати його та весь дім батька його почули про це та й посходилися до нього туди. І позбиралися до нього кожен пригноблений і кожен, хто був задовжений, і кожен огірчений в душі. І він став над ними провідником. І було їх із ним близько 400 люда. До Давида прийшли ті, хто були, написано, огірчені, хто були зневажені, хто були ображені. І не тому, що Давид мав владу, а чи мав щось таке, що міг би їх змінити їхні обставини. Тому що Давид був перед цим таким же сам, в такій самій ситуації. Вони бачили, що Давид переживав і знав їхні переживання. Що Давид так само зневажали, цар Ахіш його зневажив, що Давид так само втікав від Саула, і він знає, що таке ховатися в пещері, коли холодно, знає, що таке голод, знає, що таке зневага. І тому вони знали, що він буде їх розуміти. Таким самим чином Ісус Христос прийшов на землю. І це є істина, яка дасть сили тобі і мені. Коли ти будеш зневажений людьми, а таке буде в твоєму житті. Незалежно від того, чи ти будеш бідний, чи багатий, чи будеш мати владу, чи не будеш її мати, тебе люди будуть зневажати. Це поможе тобі і мені тоді, коли, можливо, тебе відкинуть люди близькі. Коли тобі, подібно Йосипу, завдадуть удару найближчі люди, які зрадять тебе. Це поможе тобі встояти і не впасти духом. Тому що якщо зламається твій дух, тоді ти не зможеш встати. Можуть помінятися обставини. Можуть помінятися люди, які тебе зневажали, почнуть тебе шанувати. Але якщо в тобі буде зламаний дух, то тобі ніхто не поможе. І ця істина
вона дасть тобі сили. Згадай тоді, що Ісус Христос, Він знає і розуміє тебе. Він це пройшов. Він був людиною. Він був на землі. Він знає, що таке зневага. Він знає, що таке біль, людська біль. І коли, можливо, ти засмутишся в своєму серці, коли буде задавати питання, коли, Господи, чому так? Не ожорсточуйся. Не спіши робити висновки, не спіши думати погано на людей. Не спіши закриватись для світу в своєму серці, чи то для церкви, чи то для близьких. Не спіши. Ісус Христос був в таким же ситуації. Він розуміє тебе, і Він пройшов це. Він продовжував любити людей, тому що Він був в тілі. Продовжуй любити свого ближнього, як самого себе, незалежно від ситуації. І Господь, Він, ти побачиш, як Він підкріпить тебе. Він дасть тобі сили. Просто зроби це рішення. Можливо, не буде чогось надзвичайного, якогось втручання надприроднього, але коли зробиш просте рішення, ти побачиш, як за цим рішенням прийде сила Божа, сила Духа Святого. І останнє, що би я хотів сказати, це те, що коли Господь прийшов на землю і став реальним для тебе і мене, Він відкрив тобі і мені цю таємницю, яку бажали пізнати багато людей, то ми, як люди, повинні відповідно себе вести і реагувати на цю новину, на це, що від, на цю подію. Тому що деколи потрібно нам говорити, що Ісус Христос є реальним, а не людям, які є в цьому світі. Деколи ми ведемо себе так, як ніби Ісус Христос, Він там на небесах і ще немає Його на землі, ще Він не живе в нас. Так ніби Він не бачить нас, так ніби Він тільки знаходиться десь на кар'єрній, в стінах церкви. Деколи ми говоримо одне, но ведемо себе по-іншому своїми ближніми. Деколи наші слова, наші дії геть не проповідують Ісуса Христа і Його прихід в моє серце, в моє життя. І пам'ятаєте, я вже говорив про Йосипа. Так само Давид, так само кожна людина, яка була сильною, дійсно сильною по суті, вона завжди ходила так, як ніби Бог, Він був біля неї, як ніби Бог, Він дивився на неї. І я просто зачитаю останній вірш з Біблії, коли до нього прийшли брати і говорять, помилуй, ну, я коротко своїми словами говорить, не губи нас, помилуй нас, тому що батько помер. Яка реакція Йосипа? Йосип промовив до них, не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога? В російському тексті говорить Йосип, бо я боюся Бога. Страх Господній. Це те, що має бути в нашому житті. Страх Господній, він веде до мудрості. Страх Господній, він дає нам правильно приймати рішення і вести себе відповідно своїми ближніми, своїми, з ким ми живемо, з ким ми працюємо. Якби Йосипа не було страху Господнього, він би зламався в темниці. Ну добре, якби він був сильною особистістю, то він би відімстив врешті-решт своїм братам, тому що вже не було батька, яким заповідав і вкладав в нього істини. Но страх Господній беріг Йосипа. І тому, друзі, давайте будемо пам'ятати це, що Ісус Христос, Він збіднів. Він залишив славу неба для того, щоб дати нам набагато більше, чим ти і я можемо утвердити своїми людськими здібностями, своїм авторитетом чи владою, будь-то чим, ми повинні збагатитися обіднятою. Тільки це є істинне багатство. Це є істинний ключ до надзвичайно великої слави, яка чекає нас там на небі. Тут на землі ми є подорожні, які повинні провадити своє життя в страсі Божому. Нехай Бог поможе нам в цьому. Амінь.